Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. Сьогодні хочу вам показати перевірку на герметичність метрової головки. Головка тяжела, то на стенд її просто вигрузити двоєм дуже тяжко і там її передвинути. Ну, дуже тяжко, немає нам сенсу вигружати. То ми її перевіряємо на ямі, все прикріплюємо, зажимаємо і знімаємо нижню доску. І вже будемо дивитися знизу з ями, ну, з підйомника. Але ми, коли це все підсоєдинили, ми зразу побачили, що у нас в другому циліндрі тріщина і пускає воду. Ось ця тріщина між двома сьодлами. Для дізельних головок це нормальні тріщини, вони є завжди, але потрібно перевіряти, чи пускають, чи не пускають. Включаємо воду і дивимося. Ось у нас йде вода з-під сідла, булькає. І ось тут зверху. І ось, дивіться, витираємо ми це все. І нас пускає воду. Воду ми не прогрівали до робочої температури, так як на холодну, вона вже пускає воду, ми побачили трещину. Далі ця головка йде в металолом. На цьому наша робота закінчилась. Всім, кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пальці вверх. Всім дякую за увагу.